Людоньки, всім привіт! До вашої уваги витрата пального автомобіля Volkswagen Tiguan. Перше покоління, рестайл 12 рік, 2.0 TSI, 200 кінських сил, класичний гідротрансформатор, тобто у нас американець. Автомобіль проїхав від Києва до міста Харків, 480 км. За сьогодні запас лишився 120, середня швидкість 87, на круїзі тримав практично постійно 115 км на годину за населеними пунктами. 5 годин 32 хвилини, по місту Київ знову ж таки переїжджали, і середня витрата у нас склала 8,5 літрів на 100 км. Автомобіль ще на повному приводі. Ну, якісь такі параметри. Нещодавно у мене була Q5, 2 літра бензин, правда, 250 кінських сил, і на 7-ступінчатому роботі. Там десь в більш жвавому режимі вийшло на пів літри менша витрата. От вам гідротрансформатор.